Всім привіт! Як бачите, в мене відкритий Твіттер, тому що сьогодні ми пройдемося по цій платформі і подивимося на дописи світових лідерів. Будемо їх читати і розуміти, тобто вивчимо нові слова, нові фрази для того, щоб розуміти, що ж пишуть світові лідери. До того хочу вам сказати, хочу вас запросити і заохотити, якщо у вас ще досі немає Твіттеру, то дуже вас прошу відкрити собі Твіттер, заведіть собі акаунт і підписуйтесь наразі на світових лідерів. Будемо читати, будемо їх розуміти. Якщо у вас вже є Твіттер, але ви не вмієте їм користуватися, то саме зараз золотий час почати їм користуватися, тому що це the most legitimate platform, така платформа, якій зараз можна довіряти, де дійсно знаходяться справжні акаунти світових лідерів, світових журналістів, взагалі зірок. І взагалі це найпопулярніша платформа серед англомовного середовища, як такого, не тільки native speakers of English, взагалі англомовного середовища. І ось тут відбуваються події дуже швидко, все прописується в ту ж секунду, коли відбулося, і якби з перших рук. Тому читати ми можемо тут і ділитися своїми дописами також. В наступному відео я буду розбирати, які дописи ми можемо з вами робити на Твіттері англійською мовою, для того, щоб достукатися до людей в усьому світі. Тому що, дивіться, всі governments, країни та їх лідери, вони, звичайно, допомагають Україні, хтось більше, хтось менше. Тут не політичний канал, але суть в тому, що в демократичному світі світові лідери орієнтуються на суспільну думку, на думку свого суспільства, на думку свого народу. І що ми маємо з вами зробити? Ми пересічні громадяни, ми маємо достукатися до пересічних громадян, ми маємо показати їм, тому що, повірте мені, у них в новинах теж якби інформація трохи сортується. Ну так це є. Їм не будуть 24/7 показувати війну в Україні. Зрозумійте, нам показують, звичайно, тому що це нам болить, і це наше життя наразі. Ну а людям, звичайно, це будуть якби щось показали, щось не показали, десь вирізали, десь щось забули, щось упустили, щось показали і так далі. А ось нам потрібно людям показувати. Повірте мені, люди в усьому світі дійсно зацікавлені, дуже-дуже багато людей, які підтримують, які тримають руку на пульсі. І ось на цій платформі ми маємо з вами ділитися з людьми інформацією і закликати їх допомогти Україні financially to donate і взагалі допомогти припинити цю криваву, жахливу війну, щоб вона зупинилася, щоб була наша перемога, звичайно, щоб вона зупинилася якнайскоріше. Я перепрошую, будь ласка, не думайте, що я не знаю, що сказати. У мене зараз думки йдуть і англійською мовою. Я трохи так призупиняюся, мені треба перекласти з англійської на українську, тому що я зараз так українська, англійська, в мене взагалі англійська кожен день. Тому, ось, наприклад, просто щоб вам показати, що ось наш Зеленський. Теж є дописи і українською мовою, і англійською мовою. Так, давайте прочитаємо. Had a constructive conversation. Constructive conversation. Ось вам, будь ласка, вже ви, дивіться, constructive, конструктивна бесіда, конструктивний діалог. Вилетіло з голови синоніми, конструктивний діалог, бесіда with the Prime Minister Кирилл Петков, informed about the course of counteraction to Russia aggression, так? Тобто проінформував про курс контрнаступу, так? Проти відомо чиєї російської агресії, the critical humanitarian situation, критична гуманітарна ситуація. Ось, будь ласка, всі ці слова знаєте. Тобто, давайте почнемо користуватися англійською мовою, давайте почнемо користуватися нею наповну. Дайте я лайкну. Тому що ми багато слів вже знаємо. In Ukrainian cities and villages, в містах і селах, was discussed. Ось вам, будь ласка, passive voice, пасивний стан дієслова. Critical situation was discussed.
Тобто була обговорена. Так, ситуація була обговорена. Без граматики нікуди. Будь ласка, не вірте нікому, хто говорить, що граматика не потрібна. Це такий хайп, це такий маркетинг. Граматика обов'язково потрібна. Так, звичайно, набір слів важливіший, але він теж не до чого, якщо вчимо слова і вчимо граматику. Все, ось ці два великі компоненти – це є вивчення іноземною мовою. Не можна вчити одне без іншого. We have to stop the humanitarian catastrophe together. Маємо припинити. Ось, будь ласка, stop humanitarian catastrophe. Потрібно перекладати? Ні. І так все зрозуміло. Together – разом. А ось ще, ось мені тут випало, бо заходиш, дивишся так в стрічку і бачиш дописи. Я підписана на Ілона Маска. Наразі теж, відомо, не остання людина, яка має вплив якби на суспільну думку, перш за все. А тому що так працює Твіттер, тому що я підписана на Ілона Маска, я побачила, тобто алгоритм мені показує, на що він відповідає, що йому подобається. Так, щось там він лайкнув, і відповідно я це бачу. Так ось, пише йому хтось, я не знаю, хто ця людина, мені достатньо того, що Ілон Маск відповів. Would you consider building a new social media platform, Elon Musk? І ось дивіться. Тобто він його запитує, а чи ти розглянеш побудову, так, ну, тобто створення нової соціальної платформи, тобто social media, як ми говоримо, ну так, соціальна платформа. І дивіться, я знаю, що багато людей в Україні багато людей в Україні не знають про великий скандал з Фейсбуком, про те, що Цукерберга судили декілька років, чи рік, чи два, чи досі судять, я не знаю, якщо чесно, я перестала за цим слідкувати, але він був відповідав в суді. Чому? Тому що коли в 2016 році відбувалися вибори з приводу Брексіта, Фейсбук, або правильно говорити Фейсбук, був використаний як платформа для пропаганди. Там використовувалася таргетована реклама, тобто якби там та партія, яка балотувалася, вони використали таргетовану рекламу для того, щоб впливати на свідомість людей. Ну і там постійно якісь такі виходили пости, якби така реклама. А чи ти вважаєш, що Великобританія має платити такий великий податок в Євросоюз? Ми стільки грошей зливаємо і так далі, і тому подібне. Тобто в такому дусі була реклама. І дійсно дуже багато людей, ну знаєте як, ну це ж пропаганда. Відомо, як працює пропаганда. Не нам пояснювати, правда? І люди проголосували за цей Брексит, а потім виявилося, що, знаєте, ну їх свідомість була якби affected, так? Тобто це не були їх думки, це не було на 100% їх рішення, а це було пропагандистська така action. Так ось, наразі Facebook втратив ще з 2007 року, його рейтинги впали до такого плінтусу, що зараз Facebook це ще на нашому якби просто рівень популярний, а взагалі-то в англомовному середовищі Facebook це вообще ніхто вже їм не користується. Тобто платформи номер один – це Twitter, це Redmeet, це LinkedIn, ну це такі топ-3. Ну і десь там Інстаграм, тому що, ну, теж відомо, Інстаграм – це просто платформа для розкрутки і реклами, тобто треба теж користуватися wisely, якщо вам потрібно, а дуже, дуже добре фільтрувати, взагалі, що ви там бачите. Ось. Так от, цікавий пост. Чи ти розглянеш, Ілон Маск, створення нової соціальної платформи? One that would consist of open source algorithm, тобто який буде побудований на алгоритмі. Open source – це взагалі синонім до інтернету. Так? Якщо ми щось шукаємо в інтернеті, то англійською мовою це звучить як to look on open source. Open source, тобто шукати в інтернеті, окей? Ну, такий відкритий простір, так? Ну, тобто інтернет. One where free speech and adhering to free speech is given
top priority, де пріоритетом буде вільна думка і висловлювання, і додавання, і промотування цієї вільної думки. One where propaganda is very minimal, де пропаганда взагалі дуже мінімальна або немає її взагалі, так? I think that kind of a platform is needed. Тобто думаю, що така платформа потрібна. Що каже Маск? I'm giving serious thought to this. Тобто, знову ж таки, граматика прямо зараз вже думаю про це. Ось дивіться. Ну, це так, просто якби можемо вже бути в курсі подій, щоб не було для нас сюрпризом, коли нам новини напишуть, що Ілон Маск думає побудувати нову платформу, а ми вже про це знаємо. Ось так, запрошую вас таким чином на Твіттер. Всі, хто не має Твіттера, гайда на Твіттер. Твіттер необхідно обов'язково читати. Ну і подивимося з вами, давайте, на двох світових лідерів сьогодні. Це Байден і Джонсон, все ж таки такі primary, давайте я скажу англійською мовою, primary, ну, top people right now, які нам важливі, які дійсно дуже-дуже involved. Знову ж таки, дивіться, це не політичний канал. Ми з вами розбираємо англійську мову, тому що я не політичний експерт. Я вірю, що у вас є своя звичайна думка з приводу того, чи нам допомагають достатньо, чи нам допомагають недостатньо. У мене теж є своя власна думка. Зараз ми вчимо англійську мову, окей? Тобто, що я хотіла сказати, що Байден ось тут буквально на днях був в Варшаві, він бачився з Ukrainian refugees, те, що так називається англійською мовою, тобто наші українські біженці, люди, які мали залишити свої домівки, свої міста. Ось, ну і він з ними побачився. А потім в центрі міста, в старому місті, він давав спіч. Ну, і деякі моменти з його спічу. To the Russian people, you are not our enemy. Ну, так, вже дійсно розмовляють про це, що Байден ось так от сказав, але ви зараз побачите, що і Джонсон теж говорить. Ну, я так розумію, що вони почали вести якби таку стратегію, що вони хочуть достукатися, певно, до росіян і говорити їм, що це не проти вас, що, може, ви можете вплинути на це, окей? The American people stand with you and the brave citizens of Ukraine who want peace. Американці стоять разом з вами, мається на увазі, з Russian people, і з сміливими громадянами України, які хочуть миру. Putin has gall to say he is denazifying Ukraine. Ну, ось дивіться, така фраза. Has gall to say, взагалі ось це gall, тобто має якби сміливість, але в цьому контексті негативному, правда? Тобто dare to say, якби осмілюється заявляти, що він денацифікує Україну. Що каже Байден? That's lie. This lie isn't just cynical. Ось, цинічно, дивіться вже, будь ласка. Cynical, цинічно, так, вже дуже схожі слова. It's obscene, it's obscene. Obscene – це, ну, це як абсурд, це абсурд в такому дуже негативному значенні, шокуючий абсурд, це навіть скандал. Тобто ця заява – це просто скандал. President Zelensky was democratically elected. Зрозуміло, так? Демократично обраний. He is Jewish. Він єврей. His father's family was wiped out in the Nazi Holocaust. Тобто сім'я його батька була знищена, була вбита під час Голокосту. І ось дивіться, до речі, якщо ви вже помітили, може в новинах чули, але якщо ви слухаєте промови Байдена в оригіналі, то з початку війни, якщо я не помиляюсь, навіть з першого дня, може не з першого, але дуже швидко Байден перестав називати Путіна президентом. Він говорить в англійській мові, це критично, так, або говорять «Містер Президент» або «Містер Зеленський», або якщо він президент, то промовляється «Президент Зеленський», а до Путіна він просто говорить «Путін». Ну, тобто, коли про нього говорить.
Ось такий момент. Він не промовляє слово «президент». Ну, і ось це, власне, ця промова в Варшаві в Старому місті. «Watch live as I deliver remarks on the united efforts of the free world to support the people of Ukraine». Тобто, вільний світ підтримує Україну, так? Тобто, наші об'єднані зусилля всього вільного світу для того, щоб підтримати людей України. «Hold Russia accountable for its brutal war». Тобто мати Росію accountable, відповідальною за ось цю брутальну війну, and defend a future that is rooted in democratic principles. І відстоювати, захищати майбутнє, яке вкорінене, так, яке має коріння в демократичних принципах. Ну, ось так. Ще один я хотіла вам показати. А, так, чи ви чули, чи ви не чули, не знаю. Але ось коли Байден зустрівся з безпосередньо американськими солдатами, які зараз знаходяться на території Польщі, він там сказав дуже класно ось тут, ось цій промові. Можете потім послухати. Там є такий маленький делікатний момент. І знову ж таки, вчить англійську для того, щоб це зрозуміти. Він сказав, що українці – це надзвичайна нація, це неймовірно сміливі люди. І ми повинні, він сказав, step up. Stand up і step up. Ось, дивіться, воно навіть тут прописано – stepped up. So, every single one of you stepped up. So, всі, за кого ви встали – і він там ще говорив, що ми маємо стати, we have to step up, якби встати за людей, і step – це зробити крок. Ось бачите, які нюанси в англійській мові, коли ви це все розумієте, це дуже класно, це дуже приємно це розуміти і чути. Step up, не просто stand up, stand up – це якби встати, так, встати за Україну, а step up – зробити крок. Далі нічого не говорю, просто зробити крок. І він сказав, що це неймовірні люди, you're gonna see it, you will see it yourself, ви побачите. Коли побачите, це, звичайно, питання, але це якось так прозвучало, я маю надію, я вам так скажу, окей? Далі, давайте подивимося теж на Джонсона. Ось дивіться його сторінка з флагами, з прапорами України, окей? Так, ось тут він знову ж таки говорить свою промову, де він говорить щось російською мовою. Він теж говорить, що послухайте росіяни, ми не проти вас, там і так далі. Ну, я собі так бачу, що може вони хочуть спробувати таку стратегію, якби достукатися до росіян. Good luck. To the people of Ukraine, слава Україні. І він там постійно це говорить, слава Україні, це так мило звучить. І to the people of Russia, I don't believe this war is in your name. Не думаю, що ця війна якби від вас, так, від росіян. Я просто перекладаю. This crisis, this tragedy can and must come to the end. Тобто ця криза і ця трагедія має і може підійти до кінця, якби закінчитися. Дивіться, коли війна почалася, дуже багато якби організацій, там ще відомих людей називали це кризисом. Вже давно всі називаються війною. Джонсон теж називається війною, просто конкретно тут написано якби crisis. Ну, але він називається війною. Там, і мені здається, що в цьому відео навіть він говорить. Because the world needs a free and sovereign Ukraine. Ну, тому що світові потрібна вільна і суверенна Україна. Тут далі будуть трошки такі міксовані пости. Тут щось він говорить про Saudi Arabia as well. А потім the UK is providing military, humanitarian and economic support to Ukraine. Дивіться, зрозуміло, UK, United Kingdom, Об'єднане Королівство, providing, дає озброєну, воєнну, так, воєнну, гуманітарну, економічну допомогу, підтримку Україні as it stands against Russia brutal onslaught. Ось, знову ж таки, ось це onslaught – це синонім слова assault,
одне з тих, які ми розбирали з вами в попередньому відео. Тобто, значить, Великобританія підтримує Україну як якби проти оцього нападу, цієї invasion, цієї війни Росії проти України. Так, далі. Так, тут він пише про те, що вони хочуть переходити все більше і більше на якби екологічні машини і так далі, це не про Україну. Ну, а ось тут, наприклад, «The instincts of this country are to be as generous as possible to those fleeing Putin's barbaric invasion». Тобто інстинкти цієї країни, ну, мається його країни, правда, бути настільки щедрими, наскільки це можливо, для тих, хто біжить, fleeing, так, тобто покидає свої домівки, від'їжджає від України через ось цю путінський напад. Барбарик, дуже жорстокий, безлюдний такий. Дуже жорстокий. It's fantastic news that over 20,000 Ukraine family scheme visas have been granted so far. Ну, дивіться, знову ж таки, читаючи твіттер, ви будете про це знати. Тобто є фантастичні новини, що 20 тисяч, дивіться, віз для українських сімей були надані наразі. Так? Ну, ось тут є посилання на лінк, на деталі, апдейт. Дивіться, ось скільки віз вже було видано, have been granted so far, це на 25 березня. It's free, grants leave for 3 years, тобто ви можете приїхати туди на 3 роки. Gives those the right to live, work and study in the UK, access public funds. Це найбільш найважливіше, значить, дає людям право жити, працювати і навчатися в UK, і мають access, доступ до фінансів, тобто буде якась підтримка фінансова. Окей? Ну, ось дивіться, зараз переходимо на англомовний канал і читаємо. Ще раз розуміємо, я буду все пояснювати англійською мовою. І приходьте в наступне відео, ми там будемо розбирати, які дописи ви можете зробити з закликом підтримати Україну. Слава Україні! Героям слава! Перемога за нами і перемога вже близько. До зустрічі!